Нові санкції проти Росії слід впровадити за проведення незаконних виборів на окупованих нею територіях Донецької та Луганської областей. Про це заявив президент України Петро Порошенко на міжнародній конференції «Уроки гібридного десятиліття» у Києві. Вона триває у рамках платформи «Україна-НАТО». Зібрала представників міжнародних організацій, політиків, дипломатів, політологів та військових експертів. Їх мета – розробити рекомендації щодо виявлення та протистояння гібридній агресії. Основні напрямки – боротьба в інформаційному полі, протистояння кіберзагрозам і використання розвідки у гібридній війні. Росія знімає фальшиву маску і стає тим явним, неприхованим ворогом. Коли гібридна війна демонструє, що це війна справжня. Якщо ви, дорогі друзі, дорогі учасники конференції, готові оборонятися, спитайте нас, українців, як це робити. Інформаційні атаки, спроби дестабілізації ситуації всередині країни, енергетичний шантаж, повне ембарго і закриття ринків, агресивне нав'язування свого порядку денного через агентів впливу, через агентів політичній, культурній, в соціальній сферах, розпалювання соціальних конфліктів. Дуже важлива складова гібридної війни – вплив через релігійні організації. Це той далеко не повний московський інструментарій, який нарешті отримав назву гібридного.